Трьом медзакладам міста боргують зарплату. Про невтішну ситуацію з видатками повідомили на сесії міської ради. Йдеться, зокрема, про центральну міську клінічну лікарню, першу на Матейки і пологовий будинок. Водночас посадовці заспокоюють, гроші будуть виплачені найближчими днями. Загалом на погашення боргів бюджетникам місто повинне скерувати з казни близько 15 мільйонів гривень. В зв'язку навіть з цими реформуваннями, що ми реформуємо поліклініки, нам треба терміново позакривати всі борги, це немало не багато, на сьогоднішній день 8 мільйонів без дитячої лікарні. Якщо брати ще дитячу лікарню, то там ще, по-моєму, майже 2 мільйона, 10 мільйонів ще треба додати. Така ж напружена ситуація, кажуть посадовці, нині склалася по всій Україні. Втім, депутатів під час обговорення виконання бюджету цікавили інші питання, як от пляжі, які велика вода змила з берегів Бистриць. А ще обранці питали, чи повернулися у казну кошти з облаштування паркомісць біля ратуші. Був конкурс, і людина мала заплатити близько 1 мільйона 100 тисяч гривень. Чи повернені вони в міський бюджет за рахунок цієї діяльності, скільки вона власть 2-4 роки? Щодо паркомісць, то посадовці на це питання не відповіли. А от на рахунок змитих пляжів запевнили – збитки невеликі. Адже від стихії постраждав лише пісок, який коштує недорого. Депутати просили посадовців на майбутнє більш ретельно прораховувати розміщення відпочинкових зон. Погоджують, місця треба вибирати, але пляжі теж потрібні. Хто не може прорахувати, яка погода, але того року люди були задоволені на набережні, що був пляж. Даруйте пісок, мусимо. Пісок – це така річ, яка, на жаль, змивається. Загалом на облаштування пляжних зон у цьогорічному бюджеті було передбачено понад 500 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.